це був БРДМ 2М, який ми придбали колись ще в 10-му році. Встановили зверху ковпак для туристів, возили людей по Карпатам. Потім нам прийшла ідея, що треба зробити медичний евакуатор. Встановили там двигун від вантажівки Івеко. Виглядає так, що вона там була запланована ще заздалегідь. Владико, Господи Боже наш, вислухай моління наші, які приносимо тобі. І плаву покропу. Автомобіль розрахований на екіпаж 2 чоловіка, то є водій і медик. А також встановлюються три ноші – дефібрилятор та кисневий концентратор. Додатково ми встановили до старої совєтської броні ще нашу броню, для того, щоб посилити захист екіпажу. Ця медична броньована машина – це прототип. Він буде передаватися у першу президентську бригаду Національної гвардії України в медичну роту «Буревій». Вони там проведуть на ньому тренування на полігоні екіпажів, а потім випробують на передній лінії напрямок Лиман. Одна з найболючіших проблем – це своєчасна евакуація поранених з поля бою. На сьогодні можна було б скоротити втрати в рази, якби ми могли своєчасно на захищеному транспорті вивозити з першої лінії наших поранених. Ворог полює за санітарними машинами. Звичайна техніка, медичні машини, яких дуже багато, амбуланси, вони не можуть рухатись по тих дорогах, які є в зоні бойових дій. І тому потреба в броньованих санітарних машинах, вона з перших днів війни надзвичайно висока. Ця машина може підійти на евакуацію і забрати там, де це можна зробити з мінімальними втратами, з найменшим ризиком для життя. Дуже є важливо бачити співпрацю цілої Української греко-католицької церкви. Зокрема, сьогодні бачимо, як Tokaj Team допомогла нашим військовим ще одною такою чудовою автівкою, яка буде допомагати при евакуації наших військових з поля битви, щоб вони дійсно живими та неушкодженими доїхали до місця, де їх можуть полікувати і зцілити. І, власне, це дуже важливо, коли ми є поруч. Будемо підкреслювати, що церква надає надзвичайну допомогу в ці складні часи. Мабуть, найперше, це найголовніше, це духовна підтримка і воїнів, і тих людей, які залишилися тут в тилу. Церква здійснює духовну мобілізацію нації, і це є найважливіше сьогодні. А що стосується Tokaj Team, ми з паном Петром дуже давно дружимо. Я не можу сказати, що співпрацюємо. Це не співпраця. Це дружба заради однієї великої мети, заради перемоги. Ми отримали дуже багато швидких допомог для того, щоб евакуювати. Ми отримували ремонтні машини, величезна кількість медичного обладнання, витратних матеріалів, допомога в лікуванні та реабілітації наших поранених.